У Тернополі поблизу залізничного вокзалу знайшли людські останки. Кістки виявили, коли рили котлован під скандальну новобудову. На місці була наша знімальна група. Згідно з чинним законодавством, проводити розкопки у центрі міста без нагляду археологів заборонено. Це для того, щоб у випадку виявлення археологічно важливих артефактів зупинити роботи і дослідити місцевість. Вчора, коли робочі важкою технікою рили котлован під забудову поряд із залізничним вокзалом Тернополя, натрапили на людські кістки. Наразі інформації дуже мало, бо ми ще не знаємо, чиї то, ну, мається на увазі, якого періоду ті кістки і скільки взагалі тут є поховань. Тому, щоб з'ясувати ці всі моменти, треба провести повноцінні дослідження, повноцінні розкопки. Тому, знову ж таки, над тим місцем, де були знайдені кістки, роботи зупинені. Наразі ведуться перемовини із забудовником, щоб почати повномасштабне археологічне дослідження. Поки не проведені відповідні експертизи, археолог робить припущення. Видно кістки однієї людини. Ну, але що робиться далі під землею, ми не бачимо, не знаємо. А також хотів би ще сказати, що поруч з цими кістками було знайдено патрони. Поржавлені такі вже патрони, дуже важко встановити. Наразі, ну, треба робити камеральну їхню обробку. Наразі тільки можемо сказати, що це патрони ще не вистріляні, тому що там ще є порох в гільзах. Дуже поржавлені, дуже в такому вже нехорошому стані. Можливо, Друга світова, можливо, Перша світової ці патрони. Щоправда, сказати напевне, чи це солдат, наразі археолог не може. Адже у свій час на території залізничного вокзалу знаходили значно давніші поховання. Ми знаємо, що в районі залізничного вокзалу на початку 20-го, чи в кінці 19-го навіть століття, боюсь помилитися, було знайдено поховання висоцької культури, а це 11-8 століття до нової ери, тобто ще до християнських, ну, до Різдва Христового. Тому, ну, десь є, десь під час будівництва навколишніх будинків. Чи тут воно, чи ні, теж невідомо. Нерідко під час будівельних робіт у центрі міста знаходять кістки і залишки будівель періоду Київської Русі. Що стосується цих останків, археологи їх розкопають, можливо, буде проведена експертиза, і лише після цього перепоховають.